Студентка Тернопільського коледжу Роксоляна Фойдюк читає притчу про милосердя, розповідає, принесла у бібліотеку фрукти. Я всіма руками, так сказати, за такі заходи, за такі благодійні акції. Я вважаю, що це дуже наповнює людину, додає їй якоїсь певної особливої енергетики. Разом із студентами в акції бере участь викладачка одного з тернопільських коледжів Галина Шот. Я дуже люблю каву. Я принесла каву, можливо, ще хтось теж любить каву і посмакує цією кавою. За 16 днів відвідувачі бібліотеки наповнили продуктами 4 контейнери, каже завідувачка відділу міського абонементу Віра Горошок. Таку акцію в бібліотеці організували вперше. Ми зібрали надзвичайно велику кількість фруктів, солодощів, різної крупи, різних макаронних виробів, миючих засобів. І це є дуже приємно. Усі відео з віршами, а їх 138, опублікують на сторінці бібліотеки, каже Віра Горошок. Зібрані речі передали у благодійний фонд «Карітас». Працівник цього фонду Тарас Пастушенко каже, їх роздадуть учасникам проєктів «Благодійна їдальня» та «Про милосердя». Ми щотижня годуємо людей потребуючих. Вони тричі на тиждень приходять до нас і вони споживають першу і другу страву. Власне, ці крупи і усі речі, які ми можемо приготувати для них, вони будуть використані саме для них. Друга сфера – це є соціальний проєкт «Про милосердя», коли ми привозимо до людей теплі обіди, приготовлені у Каритасі, і доставляємо спеціальним автомобілем безпосередньо до будинку, до під'їзду людини. Леся Придоус, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.